Старе неопалюване приміщення розташоване далеко від навчального закладу. Такою була шкільна їдальня у селі Жовтневе ще кілька місяців тому. Допоки кошти на її ремонт не виділив місцевий підприємець. Зараз у нас 100% харчування і допомагає у цьому звичайний приватний підприємець. Він щомісяця забезпечує нам нас ще й продуктами харчування – молоком, м'ясом, олією, мукою, крупами. На цьому бізнесмен Олександр Задорожний не зупиняється. На громаду села чекає ще один подарунок. Розпочали будівництво каплички. Там на території біля клубу у нас в цьому році вигнали тільки саму кирпичні роботи, а не встигли зробити купол. Ну, я думаю, в наступному році ми доробимо купол, і ця капличка буде просто для їх віддушиною. Да. У селі Комиші, що неподалік від Жовтневого, теж дбають про малечу. Більше 20 років підприємство «Комишанське», яке очолює Володимир Зубко, у рамках виконання соціально-економічних угод опікується дитячим садочком «Сонечко». За допомогою Володимира Івановича поставлені всі вікна. І не просто поставлені, тут було стільки роботи, скільки було проблем, що якби не Володимир Іванович, ми б не могли його виконати. Всі ремонтні роботи відбуваються в основному за рахунок ПСП «Комишанське». Обладнання ігрових майданчиків, спортивних майданчиків – це все відбувається за рахунок його коштів. Лише за 2013 рік в Охтирському районі укладено соціально-економічних угод на понад 2,5 мільйони гривень. Ми з ними радимося, що саме краще і що саме необхідно треба в цьому селі зробити. Коли сформували цей пакет, проводимо сесію, доводимо до людей, люди це все одобряють. І потім ці керівники виконують оцю задачу. І вони з задоволенням її виконують, тому що це вибрали люди. І ті ж люди, які працюють у їхньому селі. Бюджет 2014 року буде бюджетом регіонів. І саме на розвиток території будуть сплановані кошти, передбачені кошти в бюджеті, саме на вирішення тих питань, які сьогодні хвилюють громаду, які хвилюють області, які хвилюють райони, сільські ради. Заступник губернатора Сергій Слизький переконаний, завдяки цьому дитячих садочків європейського зразка на Сумщині значно побільшає. Марія Карпенко, Ігор Морозов, АТВ.